з нового року військовослужбовець за контрактом, який заключив перший контракт, буде отримувати від 5 до 7 тисяч гривень. Також, якщо він знаходиться в зоні АТО, він буде получати велику надбавку. На даному етапі надбавка ця була в два рази більше, ніж зарплата. Але керівництвом держави, начальником Генерального штабу дано предложення, що надбавка буде для всіх однакова, що для генерала, що для військовослужбовця за контрактом.